Слава Україні! На 42-й день повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації я хочу сказати про любов та боротьбу. На сьогоднішній день укладено 5 шлюбів з бійцями полку Азов, які сьогодні боронять Маріуполь. В той час, коли оборонці міста перебувають в повному оточенні та ведуть запеклу боротьбу, тепер уже дружини наших бійців продовжують вірити, надіятись та любити. Я хочу сказати словами відомого українського пророка, що написав ці рядки майже 2 століття тому. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Те лихо, що вони зробили з Маріуполем, важко описати словами, бо окрім всіх тих бомб, що скинуто, всіх ракет, додалися фосфорні бомби, які вони скидають на наші позиції. Не знаю, що ці виродки хочуть зробити з містом, але вони знищують все та всіх, що лишилося в місті Маріуполь. Ми продовжуємо боротьбу. За добу знищено склад з боєкомплектом ворожим та підбито 2 ворожих танка. Боротьба за український Маріуполь триває.